І на завершення новини спорту. На водноспортивній базі відпочинку яхт-клубу «Юг», що в бухті Омега, стартувала чергова дитячо-юнацька регата. Захід було організовано срібною призеркою Олімпійських ігор з вітрильного спорту Світланою Матєвушовою під патронатом Севастопольського відділення Національного олімпійського комітету України. За перегонами на воді спостерігала і наша знімальна група. В середу вранці розпочалися трьохденні відкриті змагання для наймолодшої категорії вітрильників на призи від Світлани Матєвушової за участю як севастопольських спортсменів, так і юних яхтсменів з міста Києва. Регата проведено за підтримки Вітрильної федерації Севастополя спільно з відділом у справах сім'ї, молоді та спорту Севастопольської міськдержадміністрації. Приємно відмітити, що Світлана – воспитаниця школи Олімпійського резерву. І зараз вона активно участвує в общественній житті. И также сама выступает на соревнованиях. В этом году по русскому спорту заметно изменилось отношение. Во-первых, много проводится соревнований. Во-вторых, вот покупается материальная часть, что немаловажно для юных спортсменов. И хотелось бы пожелать юным спортсменам, чтобы они преодолели себя 7 футов и под килем, чтобы они добились отличных результатов. И эти соревнования служили как бы платформой для будущих выступлений, для своего совершенствования. На урочистому відкритті до юних спортсменів звернувся заступник начальника Севастопольського відділення Національного олімпійського комітету України Василь Трубников. Я думаю, що ця ініціатива дуже хороша. Во многих регионах мы побывали, тоже смотрели мероприятия. Ну, где-то проводится более на высоком уровне, где-то поменьше. Но думаю, что парус – это наш приоритетный вид спорта в Севастополе. И очень правильно, что детишки в классах «Оптимист» и «Кадет» принимают участие. Огромная работа проводится директорами школ, где дети находятся. Приятно, что база предоставила возможность. И тренерский состав вместе с главным судьей соревнований, мы проведем соревнования на самом хорошем уровне. И я думаю, что эти соревнования будут традиционны. Учасники усі без виключення хвилювалися, але жодний не подав вигляду, готуючи свої човни до майбутніх перегонів. Звичайно ж, йшли на воду з однією метою – перемогти. Занимаюсь 5 лет. Раньше ходил вот на двухместной яхте, как вот это, которая называется «Кадет». Занимали 3-е место, 5-е место в Украине. Сейчас я пересел на яхту «Оптимист» под номером 688. На прошлой регате я занял 1-е место в яхт-клубе 57-м. Потом на Кубке рыбака тут 3-е. Ну и сейчас жду хороших результатов. Регата включена в календар національних змагань. За словами організаторів, в найближчому майбутньому претендує носити статус найсильнішого циклу регат серед яхт-класу «Оптиміст» і «Кадет». 80% яхтсменів, учасників Олімпійських ігор, розпочали свій шлях у великий спорт саме з цих крихітних яхт. Желаю дітям цілею стрімленності, желаю побідити стихію і полюбити її, щоб стати з цієї стихії наравні і не боятися. Соревнования организованы под патронатом Национального олимпийского комитета с целью привлечь внимание к парусному спорту Севастополя, особенно к детскому парусному спорту. Это один из самых экологически чистых и самых красивых видов спорта. Соревнования проводятся всего второй раз, но в будущем мы надеемся, что они станут этапом к Кубку Украины. Урочисте закриття змагань та нагородження переможців відбудеться в суботу на території водноспортивній бази відпочинку яхт-клубу «Юг», що в бухті Омега.